Ратифікація Конвенції про захист прав дітей – закон про гуманізм. Віднедавна ці та інші державні акти значно посилили статус дітей у суспільстві. Це стосується і тих, хто за різних причин ще у юному віці обрав для себе хибний життєвий шлях. На рахунку таких дітей – скоєння правопорушень, до яких відносять і шкідливі залежності. І алкоголізм, і наркоманія в нашому місті молодіють. Тобто ми реєструємо факти доставлення бригадами скорої допомоги в 8-ю горбольницю. Це єдине лечебне учреждение, в котором спеціально предназначено для спасения жизни дітей, тому що там знаходиться дитяча реанімація. Так от ми реєструємо вже доставлення в комі в стані алкогольного п'яніння, починаючи від 12 років. Це страшно. Медична допомога крапку в проблемі не ставить, кажуть в ювенальній превенції. З 500 обстежених малолітніх понад 80 торік стали на облік нарколога. Більшість купувала отруту у магазинах. У 2017-му понад 30 фактів придбання тютюну та спиртного офіційно задокументували. Нерадивих підприємців притягнули до відповідальності. Ще 10 років тому за завершення такого адмінправонарушення продавець платив 17 гривень штрафу. На сьогоднішній день штраф для продавця складає 514 гривень-950. Це раз. Второе, автоматично ми направляємо матеріал в фіскальну службу України, і автоматично суб'єкт підприємницької діяльності отримує штраф 6800 при наличі ліцензії на тоті, либо на табак, либо на алкоголь. А якщо ліцензії немає, 23 тисячі штраф суб'єкт платить гривень. І плюс автоматическое лишение лицензии на тот продукт, который был продан. Это тоже деньги, порядка 7-8 тысяч. Ювенальна превенція обслуговує 7 районів міста – Широківський та Криворізький райони. Тут за останні 2 роки фіксують зростання дитячої злочинності. По відкритим уголовним производствам, якщо в 2016 році їх було 56, то в 2017 їх 90. Тобто плюс 34. По количеству дітей, які приймали участь в совершенні цих преступлень, якщо в 16-му їх було 43, то в 17-му 73, плюс 30. Головний критерій статистики – справи, що дісталися суду, кажуть у службі. Торік таких було 62, подекуди з вироком умовного покарання. На цей термін і поширюється облік жорстким контролем життя неповнолітнього. Також чи не щодня працівники ювенальної превенції моніторять проживання асоціальних сімей. Разом із службами у справах дітей відвідують батьків, які неналежним чином виконують свої обов'язки. Крайня міра в такому випадку – позбавлення батьківських прав. Так, у Центрально-міському районі торік 12 нерадивих батьків позбавили прав по відношенню до 25 дітей. Хоча робили все, аби зберегти повноцінні сім'ї. Випадок із родиною по вулиці Краснодарській – один із багатьох подібних. Просто уже невозможно, понимаете? Мы со всех сил стараемся сберечь для детей биологическую семью. У вас желания никакого нету сохранить детей. Ну совершенно нет. При чем мы что тут? Вы приехали, мы же не пьем. Да вы ни при чем. Вы постоянно, лично вы, постоянно пьете и устраиваете скандалы. Сьогодні на обліку Центрально-міської служби 148 дітей, які проживають в асоціальних сім'ях. В этой семье, я считаю, что очень большие проблемы. Отец этих детей, он злоупотребляет спиртными напитками. Лечиться он не хочет. Если бы он пошел официально работать, я думаю, в этой бы семье было все нормально. Мама здесь просто, она безвольная, и по всей вероятности, она его боится. Она не хочет заявлять ни в полицию в отношении него. Нам всем известно, что он очень жестоко с ней обращается. Как только выпьет, он ее избивает. Не раз мы виділи на ній синяки. Одним із наслідків неналежного виховання батьками дітей є зростання дитячої злочинності, кажуть у превенції. В декотрих випадках у сім'ях за норму надмірна жорсткість, а в деяких – байдужість та відсутність довірливих відносин. Нужно вовремя переключати, я скажу в кавичках, тумблер з мами-папи на друга. Для дітей це дуже важливо. Жити їх життю, але не в плані посадити під колпак і контролювати кожну секунду. Ні, Боже упаси. Іменно практично на рівних. Реорганізація у штаті ювенальної превенції призвела до значного скорочення штату. На сьогодні тут 25 фахівців. Удвічі менше, ніж 10 років тому. І це на 115 тисяч неповнолітніх у місті. Іван Проводов, Микита Бабенко, Владислав Талалай. Постфактум.